Ані води, ані світла. Саме так розпочався ранок для більшості районів Запоріжжя. Знеструмленими залишилася низка об'єктів. Зокрема, не працювали деякі магазини та аптеки. Немає світла, немає нічого. Світла немає, аптека не працює, а я просто перевірила свій заказ. Втім, частина закладів до таких сценаріїв вже готова заздалегідь. Ось в цій аптеці на випадок відключення електроенергії встановили генератор. Якщо вимикається світло, у нас є генератор, який підключається, і аптека продовжує працювати. Через відсутність світла у будинках люди приходять сюди, до пункту незламності. Люди можуть приходити сюди, зарядити свої гаджети. Якщо по місту виключили електроенергію, тут також можна обігрітися, випити чай, кофе. Тут мається мікроволнова піч, є чайник, є уголок для діток, для мам з діток. Також в пункті є куточок, щоб покормити животних. Можна собачку, котика по потребі привезти сюди. Смотрю, телефон почти не заряжен, неизвестно, наскільки світ виключить, а з роботи сказали, нас відпустили. Зараз я вирішила підзарядити на всякий случай. В цьому пункті я вперше. Дома немає ні світла, ні води, ні зв'язку немає. Так що я зайшла, бачу, пункт стоїть. Думаю, зайду, хоч і телефон заряджу. За словами Миколи Бондаренка, пункт працює цілодобово, але під час повітряної тривоги просять відвідувачів пройти в найближче укриття. За день пункт відвідують від 50 до 80 людей. Загалом у Запоріжжі 22 пункти незламності Державної служби з надзвичайних ситуацій України, 15 стаціонарних, 6 мобільних та 1 пересувний. Також у місті працюють обласні та міські пункти незламності. Зокрема, один з таких відкрили в обласному центрі молоді. Люди можуть прийти, підзарядитися, випити гарячого чаю. В нас стоїть великий термопод, в нас виведені розетки, мережеві фільтри, стоять столи, стільці, лавки, де люди приходять, підключаються до електромережі, можуть там попрацювати, зв'язатися з рідними. Інтернет працює, тут зазвичай дуже сильна мережа мобільного інтернету, є дротовий, є Wi-Fi, тому люди можуть відчувати себе як вдома, максимально в комфортних умовах. Юлія Сенек, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.